Вітаю вас сьогодні у програмі «Влада сумчанам» сумський міський голова Олександр Лисенко. Перше і головне питання – підготовка до опалювального сезону. Розкажіть, чи вдалося досягти домовленості щодо оренди майнового комплексу котельні північного промвузла і чи вчасно подадуть опалення до квартир третини сумчан? Вітаю всіх, дорогі сумчани. І дійсно, цю проблему треба правильно пояснити і розказати, що ми саме робимо, що робить завод, що робимо ми, як Сумська міська рада і виконавчий комітет. І тут я скажу, що щодо домовленості по оренді. Це вже був якби другий етап, тому що перший етап – це коли ми звернулися до заводу, тому що КСПУ, сьогодні котельня, вона є власністю заводу, ми звернулися до заводу для того, щоб перевести споживачів, тому що у споживачів, у мешканців Копаївського мікрорайону прямі договори на постачання тепла з заводом. Тому ми вийшли з пропозицією перезаключити відповідні договори, перевести споживачів на суму теплоенерго, добудувати відповідну невеличку тепломережу для того, щоб сума теплоенерго надавала тепло і в Копаївський мікрорайон. Після цього у нас на сесію, коли ми готували дане проект рішення до розгляду, на сесію прийшли представники заводу, вони виступили з гарантійним листом, що вони самі будуть опалювати свою територію, тобто територію заводу і територію свого обслуговування, тобто територію Копаївського мікрорайону, де вони мають договори з мешканцями. Коли ми почули гарантійного листа цього за підписом генерального директора і провели ще раз з ними перемовини, і вони нас запевнили в тому, що дійсно вони будуть опалювати завод, тому що завод зараз починає оживати, вони починають працювати цехи, виробничі приміщення, і в принципі ситуація, ну, на нашу думку, це позитивно, це дуже гарно. І їм потрібно сьогодні не тільки якісь суміжні приміщення, там бухгалтерію або там ІТР опалювати, а також і виробничі. І ситуація, вони нас запевнили, що вони займаються саме тим, щоб самим війти в опалювальний сезон. Після цього вони вирішили також надати пропозиції щодо оренди свого сумісного, спільного використання даного майнового комплексу. Вони вийшли з пропозиціями на різні організації. На даний час я точно знаю, що ними прийнято рішення входити в опалювальний сезон самостійно, без, тому що згоди на оренду майнового комплексу від організацій, які розглядали ці питання, в тому числі наші суми теплоенерго, яке Сумитека, яке є орендарем нашого майнового комплексу міського, вони сьогодні не погодились на це і прийнято рішення заводу самому опалювати територію Копаївського мікрорайону. У них є фінансові сьогодні труднощі, і ми опрацювали з ними питання. Їм треба вирішити два питання. Перше – це підготувати свій комплекс, і для цього їм потрібно десь від 3 до 5 мільйонів. І ми сьогодні їм кажемо про те, що ми можемо фінансовою допомогою щодо передоплати за тепло, і ми юридично вивчили це питання, ми можемо це зробити, зробити відповідну передоплату, і вони, ми їм кажемо, що вони подумали, яким чином вони можуть використати ці кошти, тому що кошти автоматично, частина коштів йде на погашення їх заборгованості з газ. Це перше. По-друге, що вони повинні отримати номінацію від НАК «Нафтогазу». Це дається їм без передоплати газ, тобто вони можуть його отримати, але гарантовано з оплатою подальшою. Для цього треба заключити договір реструктуризації. Сьогодні ми знаємо, що Мінрегіон, ми їздили також з робочим візитом, наші працівники, мій профільний заступник і їх також керівники їздили в Мінрегіон, в НАК «Нафтогаз», і є вже домовленість, і вони вже їм сказали, що вони привезли відповідні документи. Документи вони вже на даний момент, на сьогодні, вони відвезли, і зараз це питання розглядається. І третє питання – це буде прийняття урядом граничної норми щодо необхідності рівня оплати, щодо необхідності отримання лімітів. Зараз ця цифра 90%. В минулому році уряд за два тижні до опалювального сезону прийняв рішення до зниження до 78%. В принципі, така є тенденція, і дивляться тоді уряд дивиться на ситуацію, яка складається в інших містах України, по всій Україні, на інших теплоенерго, котельнях, яка відбувається ситуація. Якщо вона складна, то уряд знижує. І так, в принципі, відбувається вже декілька років. Як буде в цьому році, ми сподіваємося, що ситуація, ну, зараз у них рівень оплати десь 84%. Я, до речі, закликаю всіх мешканців, які живуть в Копаївському мікрорайоні, щоб вони заборгованість, яка є за минулі роки, сплатили, тому що це також вплине на те, що дадуть їм номінацію чи ні. Ми будемо гарантію надавати також від Сумської міської ради, якщо це буде потрібно. Але головне, що сьогодні є порозуміння у них,
що вони включають тепло самостійно, ми їм допомагаємо. І далі ми починаємо працювати, вже у нас вже є така пропозиція і від нас, і від них. У нас спільна пропозиція, тому що і ми їм казали ще в квітні місяці, що давайте ми візьмемо їх в оренду, тому що це треба мінімум півроку, щоб нам оформити всі документи. І зараз вони теж розуміють, що їм самі буде це складно зробити, але це ми кажемо вже про наступний рік, про створення консорціуму, де ми будемо разом з ними, разом надавати цю послугу, разом користуватись майновим комплексом, їхній КСПУ, це теплогенеруюча, тобто сама котельна, і також ГТУ, які виробляють електроенергію. Сьогодні є така ситуація, технічні працівники цим займаються, юристи цим займаються, бухгалтерія над цим працює, і це вже ми визначаємо на наступний рік. А в цьому році ми сподіваємося, що їм це все вдасться зробити, і ми контролюємо. Створена робоча група депутатів, створена робоча група виконавчого комітету. Ми з ними спільно працюємо. Вони також, генеральний директор, тримає на контролі це питання, тому що він, як він сказав, що для нього також це престижно, особисто і важливо, щоб мешканці, які, до речі, і працюють на заводі, багато мешканців Копакського мікрорайону, щоб вони не залишилися без тепла взимку. Яка зараз сума боргу і чи врятує ситуацію ті 5 мільйонів, які готова міська рада надати? Зараз сума боргу десь 60 мільйонів. От вона зменшується щомісяця згідно тієї оплати заборгованості, яка є перед підприємством мешканцями. І якщо ми надаємо, наприклад, сума зараз обговорюється десь 10 мільйонів, що ми можемо передоплату зробити, то я думаю, це підвищить відсоток оплати, і якщо вони ще знайдуть, я думаю, вони знайдуть кошти на технічні можливості свої для того, щоб вчасно включитися, то я думаю, ця проблема буде вирішена. Суми теплоенерго звітує про 90% готовності, то на якому етапі зараз підготовка котельні північного промвузла до опалювального сезону? Я думаю, у них більше 50% це готовність по комплексу майновому, і я думаю, що також десь біля 70% у них вже готовність по самим тепловим мережам, тому що теплові мережі ми робимо разом з обслуговуючими організаціями, і тут уже ми на них впливаємо. Тобто наше завдання підготувати саму мережу. І ми це робимо, і наші організації разом. Так звані ЖЕКи, зараз керуючі компанії, наші комунальні і приватні, вони всі працюють над тим, щоб ОСББ, над тим, щоб мережа була готова. Головне завдання сьогодні заводу – це запустити, отримати ліміти і запустити саме тепло в нашій комунікації. В місті вже фактично завершуються ремонтні роботи на автошляхах. Розкажіть, скільки кілометрів доріг вдалося відремонтувати і чи зросло фінансування порівняно з минулими роками? В цьому році ми відремонтуємо десь на третину більше по квадратним метрам, це обов'язково. По вулицям, я думаю, що мешканці, я думаю, бачать, де ми виходимо на ремонт, особливо хто має сьогодні автомобілі або хто рухається громадським транспортом, ви відчуваєте і дивитеся, коли техніка працює, то значить, це ми ремонтуємо дороги. Я думаю, основні вулиці – це Володимирська, Героїв Крут, Іллінська, Санаторна, Вєтрова, Харитоненка, вулиця Тополянська, Супруна, Нижньосуровська, Горького, Гамалія, вулиця Покровська, провулок 9 травня, я сказав, що ми його ще будемо завершувати, перший слой вже зроблений. Білопільський шлях також ми половину поремонтували в цьому році. Вулиця Інтернаціоналістів також частково. Приватний сектор Олександра Невського, провулок Безіменний, це на Роменській, Серпнева. Скільки квадратних метрів загалом, скільки коштів? Я думаю, ми вже доходимо до 100 тисяч десь, до 100 тисяч квадратних метрів. І я думаю, ще коли ми отримаємо, все ж таки, проведемо тендер подорожнього фонду, то це буде більше. Головне, я хочу сказати, що те, що ми сьогодні в цьому році ми робимо дороги, які є не основними в нашому місті, тому що ми залишаємо наступний рік головні артерії нашого міста. Це Харківська, це проспект Курський, він тільки частково в цьому році ми його робили. Харківську ми тільки місцеві проїзди робили. А центральну вулицю ми залишили, ми її частково підремонтували, саме як Ілушку, як і Прокоф'єва, ми їх частково підремонтували поточним ремонтом, але капітальним ремонтом в наступному році, кажу про це сумчанам, ми готуємо стратегічну
артерію нашого міста, це Харківську. Ми готуємося до Прокоф'я, вже проєктна документація є, і по Харківській також є проєктна документація повністю на капремонт. І ми готуємося також Лужкою, і буде частково вже дороблено до кінця також проспект Курський. Хочу сказати всім, що важливо, я завжди про це кажу, що важливо ремонтувати дороги, але треба не забувати і за тротуари. Тому ми пішли також по тротуарах. От мене багато питають, зараз кажуть, от така сума виділена 20 мільйонів, де це? Друзі, чесно скажу, що ремонтуємо в центрі. Ми ремонтували в прошлому році, в минулому, ми відремонтували вулицю Петропавлівську. В цьому році ми подивилися трошки в центрі, але ми зараз пішли в мікрорайони будувати тротуари, квартальні дороги. Тому що, я скажу, що ми четвертий рік ми приділяємо увагу окраїнам, нецентральним частинам нашого міста. Ми будуємо сьогодні нові дороги в приватному секторі, ми ремонтуємо також квартальні і нові будуємо там. Двори ми ремонтуємо, але в наступному році я всім хочу презентувати, що у нас наступний рік буде, в принципі, я думаю, 50% того, що ми завжди робили по всьому місту, ми хочемо приділити увагу і центру. Тому що у нас вже в центральній частині, ви бачите, ми частково відремонтували там дороги на Покровській площі, частково відремонтували, 9 травня частково відремонтували, але ще треба і Терезова відремонтувати також, і приділити увагу вже, я думаю, Соборній, і Воскресенській подивитися, і центральній площі нашої незалежності, і у нас і театральна площа наступний рік виходить, і площа біля фонтану, і міст Харківський, тобто дуже багато роботи. Я думаю, що прийшов час уже приділити увагу і, мабуть, знаєте, зробити таким дуже привабливим і красивим центром вже нашого міста. Тому, я думаю, будемо готуватися до цього. Я вже хочу це трошки презентувати. Зараз все в проєктах, зараз все проєктують, і в наступному році будемо працювати. Нещодавно пройшла освітня підсумкова конференція, вибрали активну участь. Розкажіть, які підсумки роботи галузі і чи готові наші заклади до нового навчального року? Є такий вислів відомого філософа Конфуція, який казав, що якщо ви хочете зробити добру справу на один рік, посадіть рис. Якщо ви хочете зробити добру справу на декілька років, посадіть дерево. Якщо ви хочете зробити добру справу на все життя, виховуйте дітей. Я думаю, що ми все це розуміємо і кожного року ми збільшуємо потужності. У нас сьогодні є фіксована допомога кожній школі. І ми це ввели 5 років тому, щоб кожний вчитель, кожний директор школи знав, що у нього є фіксована сума, виділена йому міською владою, і кожен рік це буде в садочку і в школі відповідно – 200 і 100 тисяч. Я думаю, що цю суму вже можна збільшувати, і я вже на освітній конференції сказав, друзі, я думаю, щоб у вас було більше фінансових можливостей, щоб ви відчували, що сьогодні у вас фінансова децентралізація на місцевому рівні відбувається. І тому ми вийшли з пропозицією, щоб вони зараз нам готують пропозиції, ми вийшли з пропозицією обговорити це питання і чекаємо зараз на пропозиції, як це потрібно зробити від і управління, і від директорів. Що стосується саме нової української школи, тому що я думаю, що всі відчули і першачки наші, до речі, в цьому році йде у нас в перший клас 3179 учнів, це буде 110 перших класів ми набираємо. На нову українську школу було виділено за рахунок міського бюджету і державного, це об'єднано було 8 мільйонів в цьому році. По бюджету розвитку, тобто по ремонтам ми виділили десь більше 20 мільйонів, це десь 20 мільйонів 800 тисяч було виділено на ремонти в школах з міської ради. І головне, що ми кожного року ми зберігаємо можливість по кодам 2210 і 2240 не фінансувати батькам. Тобто утримання сьогодні по цих кодах не відбувається батьками. Раніше батьківські кошти збирали, так звані батьківські кошти, саме по цих кодах. Зараз утримання шкіл за рахунок міського бюджету. Ця сума в цьому році склалася, якщо ми починали 16 мільйонів в 14 році, то я хочу сказати, що зараз це 29 мільйонів. Тобто ми сьогодні батьки можуть тільки, якщо вони хочуть покращити умови, то це вже батьківські збори збираються, і там якісь кошти вони про якісь кошти вони думають. А все інше ми взяли на себе. Також хочу сказати, що ми приділяємо увагу енергоефективності, енергозбереження. У нас є 3 програми. До речі, хочу сказати, що у нас всього 30 програм, по яких працює Сумська міська рада,
І ми розуміємо, що без програм, без проєктів нічого не буде відбуватися. Оце ручне управління, там комусь дав гроші, десь забрав. Це неправильно. Тому у нас є три програми. Це енергоефективність в сферах бюджетній сфері, енергоефективність в освітніх закладах і енергоефективність в дошкільних закладах. Сьогодні можу сказати, що у нас в закладах освіти в 11 вже зроблена енергоефективність. Це утеплені школи. Ви їх побачите, якщо мешканці знають, що у нас перша школа, у нас друга школа, у нас 25-та, 24-та, школи утеплені, і так можна продовжити цей список до 11-ти. Ще в 11-ті зараз йдуть роботи. Тобто ми робимо не тільки утеплення зовнішнє, так? Ми робимо вікна, заміна вікон йде, тепломережу повністю замінюємо, ставимо індивідуальні теплові пункти, і ми це робимо, терморегуляцію робимо обов'язково, і ми це робимо для того, щоб економити, заощаджувати кошти нашої громади, і головне, щоб було якісне теплопостачання і комфортні умови для дітей і для вчителів. Це для нас важливо. Якщо в минулому році це було 70 мільйонів, то в цьому році 130 мільйонів з залученими повністю коштами, грантовими, кредитними і трансфертами державними і міської ради. Незабаром місто святкуватиме 364-ту річницю від дня свого заснування. Які основні заходи підготували і чим в цьому році дивуватимете сумчан? В цьому році у нас День міста буде визначатися 7 вересня, це перша субота вересня, це традиція в нашому місті, тому що ми визначаємо завжди день визволення 2 вересня, а потім в першу суботу визначаємо вже День міста, коли всі містяни святкують саме традиційно, разом в місті ці дні. І це не один день, це у нас завжди субота-неділя, але в цьому році це декілька днів, тому що у нас аж на 7 припадає субота. Хочу сказати про 7 вересня, хоча до 7 вересня у нас багато заходів. І хочу сказати про тільки про 7, тому що саме цей день є таким ключовим, коли до нас приїжджає дуже багато гостей. І в цьому році у нас приїжджають гості із Болгарії, із Польщі, із Китаю. І це буде дуже багато різних таких цікавих майданчиків для попрезентації нашого міста, життю в нашому місті, фестивалів. Тому можу сказати, що у нас все буде працювати в центрі нашого міста, всі локації будуть задіяні. Це вулиця Соборна, Альтанка, у нас на Проулку 9 травня, сквер Шевченка, Покровська площа, сквер Харитоненка. Ну і дійсно Майдан Незалежності, це у нас буде і в день, у нас о 13-й годині буде парад і техніки, і байкери, і наша комунальна техніка, і військова. І також на Театральній площі буде о 13-й годині саме в цей час фестиваль вуличної їжі. Рекорд України Сумської обереги, саме також в цей час буде біля ТРЦ мануфактура встановлюватися. І в сквері щастя буде презентація першого медійного проєкту від організації «Маніфест». О 19.00 я всіх запрошую, це дуже буде цікаво. По центральним вулицям нашого міста буде проведений міський фестиваль «Ніч міста». Це в центральній частині нашого міста, можна доєднатися до цього фестивалю, до цієї екскурсії, до цієї презентації. Також на Майдані Незалежності буде святковий концерт. Він почнеться о 19-й годині, і в цьому році хедлайнери будуть дві групи, але буде більше у нас гостей, і також наших груп місцевих, міських, наших мешканців нашого міста, активних музикантів. От, а у нас буде фристайл, і у нас будуть антитіла. Я запрошую всіх прийти на концерт, послухати музику. Думаємо, що вам сподобається, дорогі сумчани.